Привлекать в страну инвесторов будут открыто. Об этом сообщил премьер Владимир Гройсман. По его словам, активная работа с потенциальными вкладчиками в госсектор стартует уже в этом году. Процесс будет полностью прозрачным, и перезагрузка коснется многих устаревших предприятий. Наше задание сегодня, використовуючи новый закон, який ухвалив парламент, відкрити можливості для приходу інвестицій в державні компанії, для того, щоб там були створені робочі місця, ми мали економічний ріст, нормальну зарплату, нормальне виробництво і ефективне управління державним майном. Саме головне, щоб весь процес залучення інвестицій в державні компанії, він був прозорим, зрозумілим для всіх і конкурентним.